Казки народів світу. Про мозаїк 2022. Вовк без хвоста. Один чоловік багато років складав гроші на коня. А як була вже немаленька купка, то пішов на базар і в якогось цигана купив собі кобилу. У неділю взяв собі чоловік сопільчину, сів на кобильчину, їде на пасовисько, грає і приспівує. «Ой, займу я сиву клячу на підгірку пасти, а вовкися закрадають, хочуть її вкрасти». Приїхав чоловік на кобильчині під ліс, спутав її і пустив на пашу. Сам собі під дуба і на сопільці грає. Аж тут з темного лісу виходить сірий вовк та й каже: «Чоловіче, чоловіче, я дуже голодний і хочу тебе з'їсти». А чоловік йому відповідає: «Та як ти будеш мене їсти, коли я ще зі світом білим не прощався, ні не вмивався?» Вовк відповідає: «Ну то добре, попрощайся зі світом, вмийся, а вже тоді я тебе з'їм». Став чоловік під дубом і думає, як біди спекатися. Як добре подумав, пішов до потоку вмиватися. Вмився і виламав собі доброго бука. Підходить до вовка та й каже: «Я вже вмився, але не маю в що повтиратися». Вовк повернувся до нього задом і каже: «На, втирайся в мій хвіст, але борзо, бо я дуже голодний». Чоловік втирається у хвіст, а тим часом намотує його на руку. Як намотав, тоді вовка буком по голові, по хребті. Вовк тікати, а той тримає і б'є. Як сірий шарпнувся, то хвіст лише тріснув і залишився в господарових руках. Прибіг вовк до лісу і наробив там страшного крику. Всі вовки збіглися на його вереск. Як вчули, що сталося, то на свій нараді вирішили розірвати чоловіка. Йдуть всі туди, а господар настрашився і виліз на дуба. Збіглися вовки під дуба і радяться, як їм того чоловіка дістати. Безхвостий каже: «Я стаю на самий спід, а ви всі один на другого, і верхній стягне його на землю. Роблять вовки таку живу вежу. Ще бракує одного вовка, і вже чоловіка з'їдять». А чоловік бачить, що біда, і каже: «Я бачу, що вже мені виходу нема, але кобим ще раз того куцого оцим патиком потягнув. Подайте його сюди». А безхвостий подумав, що йдуть люди, і втік. Всі вовки попадали на купу, потовкалися і зі страху повтікали до лісу.